Доброго ранку, 7.30. В ефірі «Суспільного мовника» «Я Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Оксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий. Порушені правила дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 53 випадки. За словами інспекторки, це не увімкнення показчиків повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, перетин перехрест на червоний сигнал світлофора та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 за ніч надійшло 62 виклики. Більшість з них, каже Роксолана Вавренюк, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі. Чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина розповідає, це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. Чоловік загинув на будівництві на вулиці Панаса Мирного у Хмельницькому. Як стало відомо кореспонденту Суспільного, з власних джерел він упав зі сходів між другим та третім поверхами. Від отриманих травм загинув на місці події. Правоохоронці встановлюють обставини смерті та поки коментарів не дають. Наразі ми шукаємо офіційне підтвердження цієї інформації. Подробиці згодом. Будівництво сміттєпереробного заводу в обласному центрі розпочнуть у 2022 році. Про це сказав керівник проєкту Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук. За його словами, з 28 лютого розпочався 120-денний період обговорення проєкту поводження з відходами в Хмельницькому за процедурою Європейського банку реконструкції та розвитку. Мета Офісу – рекультивація діючого полігону, побудова сміттєпереробного комплексу та привернення уваги жителів міста до проблеми переробки відходів. Чи є необхідність будувати в обласному центрі сміттєпереробний завод, розповідає Іван Підіпригора, менеджер проєкту Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький. Проблема сміттєзвалища діючого в тому, що воно є старе, вже перевищило свою проєктну потужність, і воно є дуже крутим, що небезпечно, в принципі. І те, що там тільки зараз ми почали видобувати звалищний газ, а раніше цей звалищний газ просто виходив в атмосферу, тобто були ризики пожежі великі. Сміттєпереробний завод потрібен, по-перше, через те, що ми приймаємо європейське законодавство, тобто ми повинні переробляти відходи і витягувати з них ресурси цінні. І друге, тому що колишня практика скидання відходів на полігон хоч і дешева, але вона погано впливає на довкілля. Сюжет Анастасії Збродової ви побачите о 8-й годині. Я на цьому передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі рівно о 8-й.